Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гарманчук. І сьогодні говоримо про загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Тож в наших гостях Леся Неклеса, заступниця начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Дніпропетровській області. Ми вас раді бачити в цьому році новому. Леся Анатоліївна, з 1 січня цього року набула чинності оновлена редакція закону України, власне, про загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Що цим законом передбачено? Як стосується цей закон взагалі Пенсійного фонду України? Вам слово. Мої вітання усім. Так, дійсно, з 1 січня 2023 року уповноваженим органом в системі загальнообов'язкового державного соціального страхування та у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності визначено Пенсійний фонд України. Відповідно до закону України від 21 вересня 2022 року номер 2620 про внесення змін до деяких законів України, це про закон України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування та до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, визначено, що функції з призначення виплати, страхових виплат по лікарняним від нещасного випадку на виробництві покладені на органи Пенсійного фонду України. В законі зазначено, що це здійснюється шляхом приєднання, і тому, окрім того, що Пенсійний фонд займається призначенням пенсій, виплатою пенсій, тобто пенсійним забезпеченням, також ми взяли на себе функції з 1 жовтня фінансування, з 1 грудня 2022 року вже виплату субсидій, то зараз дійсно на наші покладені функції з приводу виплати страхувальникам лікарняних листів непрацездатності, а також призначення та виплати страхових виплат від нещасних випадків на виробництві. Звісно, ми готові до цієї роботи завжди, тому що команда Пенсійного фонду сильна, є деякі моменти, але хочу відмітити, що навіть фінансування на сьогодні здійснюється у нас своєчасно. 6 січня були профінансовані всі виплати від нещасних випадків на виробництві, а також щодня здійснюється фінансування лікарняних листків непрацездатності. Скажіть, будь ласка, чи потрібно людям, яким страхові виплати було призначено ФССУ, повторно звертатись до Пенсійного фонду України для продовження виплати? Хочу зауважити, що додатково звертатися для продовження страхових виплат до органів Пенсійного фонду не потрібно, тому що все автоматично Пенсійним фондом прийняті всі документи, справи від нещасних випадків на виробництві, реєстри, і, звісно, по ним іде фінансування. Звісно, коли у людини буде первинне призначення, тобто перше звернення у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності або нещасний випадок на виробництві, то особа повинна буде звернутися до органу Пенсійного фонду, подати перше, що в нього повинно бути на руках, це вже медичний висновок про втрату працездатності, плюс додатково акт про нещасний випадок або про втрату працездатності. Звісно, там ще деякий перелік документів, подати заяву і ми будемо призначати. Але ті виплати страхові, які вже були призначені, додатково звертатися не потрібно. В разі продовження групи інвалідності або тимчасової втрати працездатності, зміни відсотку, тоді вже особа звертається до органів Пенсійного фонду. Також хочу зауважити, що особа може звернутися до органів Пенсійного фонду, до будь-якого сервісного центру, як особисто подавши документи, так і через веб-портал Пенсійного фонду України з використанням кваліфікованого електронного підпису або банку ID, щоб підписати ці документи, які вона буде подавати. Чи змінилася форма заяви розрахунку, яка була до 1 січня 2023 року? І як її подати за новими правилами для отримання лікарняних? З приводу заяви розрахунку хочу зауважити, що змін не відбулося суттєвих. Заява розрахунок має той вигляд, який мала і тоді, коли Фонд соціального страхування її приймав, але є деякі зміни з приводу того, що зараз заяву розрахунок страхувальник може подати через веб-портал. Також обмежено кількість листків непрацездатності в одній заяві розрахунку до 200 штук. Якщо раніше вони могли подати через спеціалізоване програмне забезпечення до Фонду соціального страхування, і там в заявці передбачалося 2000 штук лікарняних листів, то до пенсійного фонду ця кількість обмежена для того, щоб було швидше і зручніше опрацювати ці заяви розрахунки. Вони подаються через веб-портал. Якщо з певних причин у страхувальника немає можливості подати заяву розрахунок через веб-портал, вона може подати цю заяву розрахунок через сервісний центр. Тому причин я не бачу суттєвих змін в тому, що функції органів фонду соціального страхування передані до органів пенсійного фонду. Так як все як було раніше, так на сьогодні воно і залишається. Єдине, що можу сказати, які відмінності. Раніше при подачі заяви розрахунку до Фонду соціального страхування через 10 днів тільки проводилося фінансування виплат страхових. Зараз і в законі зміни внесено, і реалії ми бачимо ті, які відбуваються в січні. При подачі заяви розрахунку до Пенсійного фонду фінансування страхових виплат здійснюється протягом 3 днів. Як змінився термін фінансування листків непрацездатності? Ну, я щойно якби трошки зупинилася з цього приводу щодо терміну листків непрацездатності. І хочу проговорити, що 3 дні на сьогодні органи пенсійного фонду протягом 3 днів від дати подачі заяви розрахунку фінансують листки непрацездатності. На сьогодні профінансована сума листків непрацездатності вже 35 мільйонів гривень по Дніпропетровській області. Щодня здійснюється фінансування відповідно до поданих заявок, але хотілося б звернути увагу страхувальників на те, щоб вони якомога більше користувалися кабінетом страхувальника і подавали документи через веб-портал. Це буде швидше опрацьовуватися всі документи, швидше формуватися і виплачуватися, звісно, страхові виплати. Тому що коли вони приносять, є такі випадки, що принесли заяву розрахунок до сервісного центру, а там кількість листків непрацездатності на 80 осіб, є і на більше осіб, то, звісно, це трошки зволікає з процесом опрацювання цих документів. Тому бажано, щоб опановували і подавали все через веб-портал електронних послуг. Давайте нагадаємо глядачам, що таке медичний висновок та листок непрацездатності і яка між ними різниця? По-перше, хотіла звернути увагу, у разі хвороби людини особа звертається спочатку до лікаря. Коли особа звернулася до лікаря, лікар формує медичний висновок про тимчасову непрацездатність. Це електронний документ, де визначає медичну експертизу втрати працездатності. Потім на підставі опрацювання цього медичного висновку особі відправляється смс-повідомлення, та яка захворіла, і, звісно, автоматично присваюється електронний номер і створюється електронний листок непрацездатності. Тобто медичний висновок про тимчасову непрацездатність – це етап визначення діагнозу, можна сказати, лікарям, визначення втрати працездатності. І, звісно, потім це все передається в електронному форматі, формується електронний листок непрацездатності. Далі цей електронний листок непрацездатності особа, коли вже одужала, подає до страхувальника. Перші 5 днів оплачує страхувальник, за кошти роботодавця оплачується. Потім вже страхувальник або роботодавець формує заявку розрахунок на оплату 6-го дня листка непрацездатності. Подає до пенсійного фонду заяву розрахунок та щодо листків непрацездатності. Пенсійний фонд, як я вже говорила, фінансує страхувальнику кошти на відкритий відповідний рахунок. І, звісно, 6-го дня вже страхувальник виплачує особі суму лікарняних листків непрацездатності. У разі нещасного випадку на виробництві то там з 18-го дня йде виплата лікарняного за кошти соціального, вже пенсійного фонду, йде виплата страхових виплат. До 18-го дня виплачує роботодавець. От у нас така система на сьогодні, алгоритм опрацювання всіх заяв, розрахунків і відмінність листка про медичного висновку про тимчасову непрацездатність і листка непрацездатності. Листок непрацездатності – це теж електронний документ, володільцем якого є Пенсійний фонд України, його створювали, наповнювали, звісно, є доступи, тобто на сьогодні дуже зручно, тому що є певний обмін інформацією з цих реєстрів, які передбачені, які створені для того, щоб облегшити опрацювання всіх документів, які подані. Пані Лесю, і наостанок, можливо, є вже статистика щодо прийому з такими питаннями до сервісних центрів та виплати лікарняних? Дивіться, я так маю на увазі, що питання з приводу того, що чи можуть звернутися страхувальники до сервісних центрів та подати паперовий листок непрацездатності, тому що ми щойно говорили про електронні листки непрацездатності, вони формуються автоматично. На сьогодні є певні обставини, і коли неможливо сформувати одночасно електронний листок непрацездатності. І, звісно, особі виписують паперовий листок непрацездатності, як це було раніше. Звісно, також страхувальники формують заяву-розрахунок, додають до заяви-розрахунку цей паперовий листок непрацездатності і через сервісні центри можуть подати до пенсійного фонду цей листок непрацездатності. Також хотіла б ще звернути окрему увагу, мабуть, про те, що виплата по листкам непрацездатності залежить від страхового стажу особи. Тобто теж, чим більше у особи страхового стажу, тим більше відсоток виплати по листкам непрацездатності. От, наприклад, 50% платиться від середньої заробітної плати по листку тимчасової непрацездатності особі, у кого стажу лише до 3 років. У кого стажу від 3 років до 5 років, там 60% платиться від середньої заробітної плати. У кого стажу від 5 до 8 років, там 70% платиться, оплачується листок непрацездатності. А в кого стажу понад 8 років, то там оплачується 100% листок непрацездатності. Так що різні випадки є для відома, я думаю, це буде цікава інформація. Тобто умови залишилися ті самі, що й були при Фонді соціального страхування України. Дякую вам за інформацію. Можливо, щось хотіли наостанок ще додати? В принципі, хотілося б побажати всім страхувальникам, щоб вони максимально зареєструвалися в кабінетах страхувальників і подавали заяви-розрахунки через кабінет страхувальника. До речі, у нас це на безоплатній основі здійснюється, тому що в Фонді соціального страхування там якась була платна програма МедОК, і, звісно, страхувальники звикли до цієї програми і подавали. В нас плюс є те, що це здійснюється безоплатно, і страхувальники можуть подати будь-яку інформацію. Це єдине бажання. З приводу виплат дуже є приємним те, що вони фінансуються на протязі 3 днів. Я сподіваюся, що це відчули і ті особи, які мали право на страхову виплату, тому що раніше терміни трошки у нас затримувалися. І в цілому хотіла б сказати, що на сьогодні у нас страхові виплати від нещасних випадків на виробництві на січень місяць були профінансовані 6 січня. Це є приємним, тому що дуже хвилювалися ті потерпілі особи, які мають право на ці виплати. Це ті особи, які працювали в шкідливих умовах праці, здобули професійну втрату працездатності або отримали нещасний випадок на виробництві. Також, вже, можливо, повторюся, приємно, що лікарняні листки своєчасно фінансуються, пенсійні виплати теж фінансуються своєчасно. І, в принципі, ми максимально намагаємося працювати так, щоб питань не виникало. Але на першому етапі, звісно, питання є, вони будуть, тому ми завжди готові відповісти на ці запитання, коли страхувальники звертаються до пенсійного фонду, і ми завжди раді їм допомогти в будь-якому випадку. Ну, а також ще можу доповнити, якщо, наприклад, особа, підприємство ліквідувалося, а особа працювала, от зараз у нас такий військовий стан в країні, деякі підприємства ліквідуються, і що робити особі? То в такому випадку страхувальником для цієї особи є Пенсійний фонд України. Ця особа з лікарняним листком звертається безпосередньо до Пенсійного фонду України. І ми вже цій особі виплачуємо страхові виплати, теж йде певна процедура. Аналогічно і ФОПи. Також, можливо, я не сказала, але такі виплати в нас здійснюються, які допомога на поховання застрахованим особам, які працювали у страхувальника. Потім одноразові допомоги, коли стався нещасний випадок, тобто повний перелік тих функцій, які виконували Фонд соціального страхування, він майже залишився у нас, крім реабілітації. Ну, а так намагаємося працювати задля людей, щоб люди були задоволені. Дякуємо вам за інформацію. Я нагадую, що ми сьогодні спілкувалися з Лесею Неклесою, заступницею начальника Головного управління Пенсійного фонду України у Дніпропетровській області, про загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Власне, ці функції наразі передані до Пенсійного фонду України. З вами була Анна Гарманчук. Дякую, що нас дивилися.